Вода полилася зі стелі одразу після сильного дощу. Мешканці дев'ятиповерхівки не встигли зоглядітися, як рівень води у квартирі піднявся до 20 сантиметрів, а з розеток посипались іскри. З відрами та ганчірками люди кинулися витирати воду, але не встигли. Вона дійшла до 6-го поверху і затопила більше 10 помешкань. Звідси пішла вода фонтаном. Отак відро поставили, сюди вода набігла, повне відро. І по стелі, по потолкам, із потолка, із люстри. Звідси кругом текла вода. Не на кришу, а там по коліна. З розеток пішов такий, повалив такий їдкий дим різко, і одразу полилась вода. Я позвонила начальнику ЖЕКа. Як тільки я сказала слово «лівньовка», мене дуже нецензурними словами мені сказали, ви не платите за квартиру, ми нічого вам робити не будемо. Я йому пояснила, що у нас є всі квитанції, ми за квартиру платимо. Ну, він мені нецензурними словами послав, ми вже йому не дзвонили. У цій квартирі на 7-му поверсі щойно закінчили робити ремонт. Тепер думають, як рятувати італійську підвісну стелю. Вона просто обвисла під вагою води. Це вода. От що, бачите? Не знаю, як він ще тримається. Тут відра три води, не менше. Не дочекавшись представників ЖЕКу, люди викликали електриків. Ті вимкнули напругу, щоб через коротке замикання у будинку не сталося пожежі. Мешканці впевнені, їх затопили через комунальників, які не реагують на звернення і роками не чистять зливостоки. Ми пройшли весь чердак, всю кришу, поки ми знайшли, де забита ця ліньовка. Хоча дві тижні назад був дощ, почалась теж течь квартира, ми позвонили в ЖЕК. Ідіть, зробіть нам просто техосмотр цієї ліньовки. Начальник житлово-будинкового кооперативу обіцяє прокоментувати ситуацію у вівторок. Телефоном він повідомив, що людина, яка викликала комунальників, була на підпитку. То, що людина до мене на підпитку перезвонила, да? І посилається. Я взагалі в шоці, як така людина може преподавати в політехнічному університеті, якщо вона каже зарані неправду. Мешканці обурені бездіяльністю комунальників, кажуть, що місяця справно оплачують послуги ЖЕКу. Зараз люди рахують збитки, аби через суд вимагати компенсації.